Дерево, яке ще вчора стояло за межами металевої огорожі, під силою буревію здалось та впало у вольєр, де мешкають лані. Новий атрибут особистої території звірі облюбували швидко, адже знайшли чим поласувати. Це тепер вони спокійні й допитливі, але вчора негода їх неабияк налякала. Тут і там видно викорчувані дерева, дві огорожі потребують ремонту. Але головне, що всі мешканці Рівненського зоопарку лишили живі та неушкоджені після останньої, ще осінньої грози. Тварини відчувають наближення негоди, вони стараються, якщо мають сховки, кудись сховатися. Власне, так відбулося і з вовками полярними, які, слава Богу, не дриминули за межі вольєру, сховалися в свою комфортну нору, яку самі ж і вирили. Лані також відійшли в іншу частину вольєру. А вже наступного дня жителі Рівного прокинулись насправді в іншій реальності. Пороша покрила усе товстим шаром мокрого снігу. Це стало першим випробуванням для рівнян. До зими я була готова, і теплий одяг, і взуття зимове підготувала, тому холоди мені не страшні. А от власники автівок, які не перезули своїх чотирьохколісних у зимову шину, сьогодні насправді зіштовхнулись з проблемами. Ще зранку у місті утворювались затори, а подекуди й аварійні ситуації. Зокрема, небезпечними були вулиці Макарова та Корольова, де зупинявся транспорт. Втім, шляховики запевняють, що виконали всі необхідні процедури вчасно. Це, ну скажімо, не є таким колапсом, це не така страшна ситуація. Ми навіть сьогодні не задіяли всю техніку, яка в нас є на балансі. Задіяли 12 одиниць техніки нашого підприємства і задіяли 4 одиниці техніки інших підприємств. На мою думку, ми своїм завданням справилися. Більше потреби, якби лишньої солі і піску висипати, немає необхідності. На делі у нас йде плюсова температура на цілий тиждень. Не наробила біди, але додала роботи рятувальникам вчорашня негода. Їх підрозділи тричі виїжджали надавати допомогу. Зокрема, у Гощі дерево завалилось на дорогу. Так само ситуація склалась у Рівному, на вулиці Віденській і не тільки. Майже в цей самий час, тільки в іншому кінці міста, по вулиці Басівкоцькій, внаслідок несприятливих погодних умов, працівниками аварійно-рятувального загону спеціального призначення проводилися аварійні роботи по звільненню проїжджої частини дороги від металевих конструкцій даху недіючого житлового будинку, які знесли через сильний порив вітру. Щодо електропостачання, то на Рівненщині буревій знеструмив близько тисячі господарств, але за півдня роботи відповідних служб половину їх відновили. Ремонт ліній, як запевняє Рівнеобленерго, триватиме до пізнього вечора, аби найшвидше усунути людям незручності. Ірина Михайлович, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».